Створена в 1991 році, Вишеградська четвірка, до якої входять Польща, Словаччина, Чехія та Угорщина, мала основну мету – прагнення вступити до євроатлантичних структур. Сьогодні ця мета країнами вже досягнута. Однак Вишеградська група продовжує функціонувати. І з 1 липня головує в ній Словаччина, представники якої провели в Ужгороді круглий стіл, де розповіли про перспективи від головування республіки для України та Закарпаття, зокрема. Тема сьогоднішнього заходу стосуватиметься Вишеградської четвірки. Це своєрідне об'єднання чотирьох посткомуністичних країн – Польщі, Чехії, Словаччини та Угорщини. Мета створення – передусім амбіції вступу до Європейської унії та становлення країни на демократичний шлях розвитку. Вишеградська четвірка наразі веде активну соціально-економічну співпрацю зі своїми сусідами, зокрема і з Україною. Зустрічі на міжурядовому рівні відбуваються практично кожного року. Як зауважив під час зустрічі координатор з питань головування Словаччини у Вишеградській четвірці, Україна і в першу чергу Закарпаття мають всі шанси залучити на розвиток інфраструктури грантові кошти з Міжнародного Вишеградського фонду. Сьогодні у Вишеградській групі діє Міжнародний Вишеградський фонд. Грантові кошти з нього можна отримати, подавши програми з конкретними проектами, до яких, окрім українських населених пунктів, також будуть залучені міста країн Вишеградської четвірки. Тому Словаччина закликає закарпатські органи місцевого самоврядування долучатися до можливостей покращити інфраструктуру, отримавши грантові кошти з Міжнародного Вишеградського фонду.